Вітаю, понеділок, 24 листопада. Перший день робочого тижня очима журналістів телеканалу «Віта». Житлові субсидії за новими правилами. Безкоштовні лекторії від донецьких викладачів. Статус переселенця узаконено. Початком цьогорічного опалювального сезону та у зв'язку з підвищенням цін на комунальні послуги змінився і порядок надання житлових субсидій. Держава запровадила соціальні нормативи для користування житлово-комунальними послугами. Який відсоток за комуналку соціально незахищеним громадянам тепер покриватиме бюджет, дізнавалась Тетяна Орлова. 10% від свого доходу платили до початку жовтня за комірне українці з низьким рівнем доходів. Решта родин – 15%. З початком цього опалювального сезону держава забезпечила більш адресний підхід при нарахуванні компенсацій, кажуть у Мінсоцполітики. Якщо дохід сім'ї становить там на рівні прожиткового мінімуму, нагадаю, він на сьогоднішній день до кінця 2014 року на особу в середньому становить 1176 гривень, то така сім'я в нас буде сплачувати на рівні всього-навсього 7,5% від свого доходу. А сім'я, яка має дохід, припустимо, 500 гривень на особу, взагалі буде сплачувати на рівні там 3% від свого доходу. Аби соціальна допомога для всіх громадян була однаковою, у державі запровадили єдині норми користування житлово-комунальними послугами. Адже ті, що були раніше, не відповідали фактичним витратам, констатують у міністерстві. Так, норми споживання газу для населення зменшились. Що стосується інших комунальних послуг, припустимо, електричної енергії, то в даному випадку норму збільшено, оскільки реально населення споживає електричної енергії по відношенню там до 15-річної давності набагато більше. Ще одне нововведення – субсидія нараховується не на загальну площу житла, а на запроваджену державою норму. Її збільшили з 31,5 метра квадратного до майже 49. Наприклад, якщо взяти от минулий рік, то в нас такі були на користування житлом, наприклад, 21 метр квадратний на одну людину і 10,5 на члена сім'ї. Тепер ця норма на користування житлом змінилася, вона стала 13,65 на людину і 35,22 – це на домогосподарство, що в цілому складає 48,87. Тобто на цю всю площу за квартирну плату дається на таку квадратні метри субсидія. Олеся Леонідівна зараз у декреті. Чоловік отримує мінімальну зарплату. Комуналка в двокімнатній квартирі в неопалювальний сезон – 600 гривень. З настанням зими та підвищенням цін на комірне – удвічі більше. Вирішили оформити субсидію. Дивлюся, 4,37, допустимо, як на мене, сплачувати 713 – це субсидія, виходить. Тобто до сплати дуже добре виходить мені, так як на мою сім'ю малобюджетну, малозабезпечену, будемо сказати так, то мені дуже добре виходить субсидія. А от Меланія Давидівна – користувач субсидії зі стажем. За старими нормами за послуги комунальників віддавала 10% своєї пенсії. Тепер радіє, державна допомога складає майже 400 гривень. Я сама живу, і мені, якщо я цього сама, то мені багато платити, а на субсидії мені добре. Ну, десь до 100, навіть менше. Заробітна плата і пенсії все-таки залишились на рівні, але враховуючи і підвищення, то для людей, якщо ми візьмемо зараз субсидію в порівнянні з минулим періодом, от порівняємо розміри, то якщо в минулому році субсидія середня була 180-220 гривень, то на сьогоднішній день десь порядка 400-500 – це середній розмір субсидії в людей виходить. Цього року у місті субсидії отримали 13 тисяч вінничан з 23, що подали документи. Минулого сезону бажаючих отримати компенсацію комірного було майже на 4 тисячі менше. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев. Новини телеканал «Віта». Закон про переселенців вступив в силу. Відтепер, згідно документу, біженці будуть реєструватися за спрощеною процедурою. Також створять єдиний реєстр переміщених осіб. Вони зможуть отримувати інформацію про можливість працевлаштування та житла, а також фінансові компенсації від держави. Продовж півроку з моменту взяття на облік біженцям надаватимуть житло за умови сплати комунальних послуг. Також люди матимуть право на медичне обслуговування в державних лікарнях. Їм допомагатимуть у влаштуванні дітей у садочки та школи. Наразі в Україні налічується майже півмільйона внутрішньо переміщених осіб.
погіршенням погодних умов почастішали випадки обриву електричних дротів повітряних ліній електропередач. Аби уникнути електротравматизму, фахівці закликають вінничан бути обачними. У разі виявлення на землі обірваного дроту не підходити до нього ближче, ніж за 8 метрів. Інформацію ж про небезпечну знахідку слід надати аварійно-диспетчерській службі Вінницьких міських електричних мереж, кол-центру «Вінниця Обленерго» або ж зателефонувати на цілодобову варту. Серію відкритих лекцій для вінничан проведуть викладачі-науковці Донецького національного університету. Вони презентують свої дослідницькі та навчально-педагогічні доробки. Першим заняття провів ректор вишу професор Роман Гринюк. Присутнім розповідав про проблеми сучасного українського конституціоналізму. На лекції можуть приходити всі охочі. Вхід до Вінницького прес-клубу, де відбуватиметься заняття, безкоштовний. Дефіцит у 15 мільярдів гривень. Так завершився бюджетний рік в Україні. Зокрема, за даними Міністерства фінансів, збиток ВВП складе 6%. Та у відомстві запевняють, це не стане перешкодою для отримання чергового кредиту від Міжнародного валютного фонду. Як пояснив заступник міністра фінансів Денис Фудашкін, Україна дотримується параметрів з дефіциту, які були узгоджені в меморандумі з МВФ. А зобов'язання по основних показниках будуть виконані. Також він відзначив, наповнення бюджету, незважаючи чи на скрутну ситуацію в країні, покращилась. Так, за 10 місяців поточного року у держказну надійшло майже 290 мільярдів гривень, що на 11 мільярдів більше, ніж минулого року. Дивіться у другій частині програми. Вінниця зустріла своїх героїв. Відпочинок із сюрпризом, або як вінницький атошник до пологового будинку сходив. Екскурсія в'язницею для підлітків. 20 днів без війни. Частина бійців 9-го батальйону територіальної оборони повернулася додому. На площі Небесної Сотні вояків зустрічали оплесками та вигуками герої. Солдатів, які прибули на побивку, вітали рідні, діти, волонтери, небайдужі вінничани. Як це відбувалось, дивіться. На приїзд бійців 9-го батальйону очікує Тетяна Шевченко. Атошники її добре знають. Між собою кличуть тьотя Таня. Волонтерка привозила їм одяг та харчі, поповнювала телефонні рахунки. Хлопці самі забажали, аби вона прийшла їх зустрічати. Жінка каже, в розмовах із ними завжди цікавилась, що потрібно та як справи. Всяко буває, але ми тримаємося, тому що якщо ми не будемо триматися, не будемо воювати, то приїдуть сюди, а я не хочу, в мене є дитина, в мене є родина. Так вони кажуть. Очікувана мить. Бійці 9-го батальйону виходять з автобусу. Не стримують сльози навіть діти. Квіти, кульки, торти і традиційне. Дякуємо! Дякуємо! Захисники вітчизни дякують у відповідь. Шановна громада, без вашої підтримки ми мало б що могли зробити там. Ми там робимо все, що треба для нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава! Бійці 9-го батальйону тероборони зізнаються, якби не волонтери, воювати було б не до снаги. Зараз ми забезпечені повністю, на все є. Видали тепле, зимне все, і взуття, і одяг, все в нас. Дуже допомагають волонтери. У відпустку 80 бійців 9-го батальйону приїхали на 20 днів. За кілька днів до цього в рамках ротації 7 десятків вінницьких вояків відправились на схід. Ростислава Зорубінська, телеканал «Віта». Країна! Війна війною, забрати дитину з пологів – свята справа. Бійцю Нацгвардії Сергію Деруну пощастило. Його відпустка співпала з пологами дружини. Тож не каже, інколи чоловіки відпускають додому забрати жінку та дитину з пологового будинку. Але не завжди. Тож завдяки випадковості зробили одне одному подарунок. Доньку нарекли Аріною. Папа руку чи щось ніж? Три 500 вес, 51 сантиметр рост, як має бути.
Перевиховувати молоде покоління взялись працівники Вінницької пенітенціарної служби. Підлітків, яких раніше впіймали на скоєні злочині, водять до в'язниці на екскурсії, так би мовити, вчитися на чужих помилках. Бачила це Ірина Дідух. За крок до ув'язнення вінницьким підліткам, які вже набили гулю, скоївши протиправні вчинки, показали, яким може бути їхнє життя в перспективі, якщо вони знову стануть на хибний шлях. Вінницька установа виконання покарань номер один. Об'єкт режимний. Тож хлопців одразу проводять до камер, де утримують ув'язнених. Комусь цікаво. Можемо закрити на півчаса. Краще, ніж тисяча слів. 6 металевих ліжок, невелике вікно з ґратами та санвузол. Все в кімнатці 3 на 8 метрів. Ось і всі райдужні перспективи тюремного життя. Хотів би потрапити, дуже і сидіти краще на волі і не скоювати таких серйозних вчинків. А за цими дверима утримують їхніх однолітків. Вони, на відміну від сьогоднішніх візитерів, вчасно не схаменулись. Хлопці небагатослівні. Кажуть, нема чим хвалитись. Ну де краще, вдома чи тут? Як кому? Кому то тут, кому то вдома. Ну сам куди хотів? Кешен вдома. Головне, щоб допомогло, говорять працівники пенітенціарної служби. Проте, дивлячись на посмішки хлопців, котрі прийшли до в'язниці, констатують, не всі зрозуміли мету візиту. Подумайте над тим, чого ви прийшли і чого потім будете робити, після того, як це вийдете. Бо тут деякі, бачу, такі всі хитрі, так себе поводять хитро. То треба задуматися над тим, що тут робиться. Не так все тут хорошо, не так все красиво. Андрій Мещеряков в поле зору міліції потрапив, коли спробував нажитись на чужому. Хлопець каже, тоді головою не думав. Тепер все переосмислив. Допомогли сльози матері та прочухан від старшого брата. А візит до в'язниці – найкраща ілюстрація. Взагалі мене обстановка вразила. На те, що тяжко тут перебувати. Взагалі, 4 стіни, вікна з рішотками, двері забарикадіровані. Взагалі, не вийти, не прогулятись, нічого толком не зробити. Екскурсію в'язницею для підлітків, які перебувають на обліку в кримінально-виконавчій інспекції, проводять вперше. Проте не востаннє. Працівники спецустанови впевнені, краще виховувати до скоєння злочину, ніж перевиховувати після. Ірина Дідух, Євген Кришталь, новини телеканал «Віта». Підсумки фотоконкурсу підбили у Вінницькій газеті. Роботи оцінювали професійні фотохудожники Віктор Кравченко, Олександр Гордієвич та фотокор часопису Ігор Карлицький. Він і був ініціатором творчого змагання. Професійні фотохудожники та аматори протягом року змагались за пальму першості у трьох номінаціях – «Моя Вінниця», «Рідний край» та «Вінниця і вінничани». Переможці Фелікс Кримський, Ярослав Байданюк та Катерина Тартична отримали дипломи та ювілейні прикраси від спонсора. Загалом на конкурс надійшло 150 світлин від майже 30 учасників, переважно студентів. Найкращі роботи щотижня розміщували на шпальтах Вінницької газети. Для мене це дуже приємно, тому що це мій тато. І, чесно кажучи, я не так часто з ним спілкуюсь. І просто я його сфотографувала, коли він заїхав за мною. Просто я взяла свій фотоапарат. І ці знімки були для мене реально дуже щирі. Цю інформацію завершимо випуск новин. Бережіть себе та своїх рідних. Зустрінемось завтра. 25 листопада у Вінниці буде хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Слабка ожелець, вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі – -4, -9. День від 0 до 5 морозу.